Доброго дня, це є записом про об'єднаність про ментальне здоров'я від католицької благодійної організації Мілуокі. Багато людей в різних народах та різних віруваннях вірять в те, що розмовляти про ментальне здоров'я є чимось страшним, бо інші люди можуть подумати, що вони є божевільними. Сьогодні ми поговоримо про важливість ментального здоров'я. І розповімо, чому це не є правдою, і чому важливо розуміти, що є ментальним здоров'ям, яке ми вам опишемо, для того, щоб допомогти вам зрозуміти, чому воно є важливим для вас. Ментальне здоров'я включає в себе те, що ви почуваєте себе добре щодо самих себе. Ви зможете утримуватись перед ударами судьби, та це також впливає на те, як ви думаєте, як ви почуваєте себе, та як ви дієте. Добре ментальне здоров'я допомагає нам справитися з стресом, справлятись добре також вдома та налагодити стосунки з оточуючими нас. Усі заслуговують на добре ментальне здоров'я. Різні культури мають різні уявлення щодо ментального здоров'я. Те, з якої культури ми походимо, впливає на те, які ідеї та почуття ми маємо щодо нашого ментального здоров'я. Це впливає на те, як ми думаємо про себе та про своє ментальне здоров'я. Тому знати те, з якої культури ми походимо і як там до цього ставляться, допомагає нам підтримувати тих, хто нас оточує. Особливо, коли ти живеш вже в іншому культурному просторі. І навіть для тих людей, які походять з однієї тої ж самої культури, почуття та думки щодо ментального здоров'я можуть відрізнятися. В житті кожного з нас є стрес. Те, як ми з ним справляємось, є частиною нашого ментального здоров'я. А деякими розповсюдженими ознаками стресу є хвилювання у великих кількостях про все на світі, відчуття напруги та нервування, а також складність з тим, щоб сфокусуватись. Також іншими ознаками стресу є те, як легко ви дратуєтесь, або те, як міняється у вас настрій, чого не відбувається у вас зазвичай. Фізичними ознаками можуть бути головні болі, напруження в м'язах, проблеми зі шлунком. Також ознакою може бути те, що ви уникаєте ситуації через те, що ви нервуєте. Ви пам'ятаєте, що ми всі маємо стрес в нашому житті, і ми всі відчуваємо такі речі час від часу. Якщо ви відчуваєте стрес, ви можете спробувати зайнятися ділом з вашою культурою, яке заспокоює вас. Це може бути молитва, готування, грання на музичних інструментах або прослуховування музики, і навіть відвідування громадського центру. Спробуйте робити ці речі, які вам подобаються, для того, щоб допомогти собі зі стресом. Також вам може допомогти те, що ви поговорите зі своїми друзями або з родиною. Розмова з друзями чи з родиною про те, як ви себе почуваєте, може допомогти вам почувати себе краще, особливо якщо ви відчуваєте стрес. Часом ми можемо робити всі ці різні вправи для того, щоб справитись з нашим стресом, але він не уходить. Буває важко справитись зі стресом в одиночку, і наступними є ознаки, які кажуть про те, що це час попросити про допомогу. Перше, якщо ви на протязі довгого часу почуваєте себе засмученими, безнадійно, та так, ніби ви один у цілому світі. Друге, якщо у вас бувають страшні моменти, коли ви почуваєте, ніби ви не можете дихати або не можете думати, як зазвичай. Наступне, якщо ви маєте складності зі сном, ви спите забагато або не спите взагалі. І останнє, якщо вам важко контролювати ваші почуття, наприклад, ви часто злитесь. А також, якщо ви відчуваєте, що ви не хочете більше спілкуватись ні зі своїми друзями, ні зі своєю родиною, якщо ви відчуваєте, що ви не хочете робити нічого з тих речей, які вам до цього завжди подобались, якщо ви думаєте про те, щоб нашкодити собі, а якщо вам стає важче добре проявляти себе в школі або на роботі, та піклуватись про свою хату.
Якщо у вас з'являються фізичні проблеми, такі як постійні головні болі чи болі у шлунку, без якоїсь конкретної причини, і якщо ви помічаєте якісь ці знаки, будь ласка, попросіть про допомогу. Ви можете розпочати з однієї з тих активностей, які ми пропонували раніше. Наприклад, розмова з другом чи з членом родини. А також ви можете спробувати зробити те, що раніше допомагало вам почувати себе краще. Якщо і це не працює, і ви все ще відчуваєте стрес, ви можете поговорити з лікарем чи соціальним працівником, якому ви довіряєте. Отримані допомоги раніше може допомогти вам скоріше відчути себе краще. І незважаючи на те, що може бути важко просити про допомогу, це показує лише вашу силу. І пам'ятайте, що всі заслуговують на підтримку. Дякуємо вам, що прослухали це. І, будь ласка, пам'ятайте про те, що вам треба піклуватись про своє ментальне здоров'я. Thank you to our sources who provided information for this video and to our interpreters today. Thank you to our partners at Milwaukee Public School for providing interpretation. This video was made possible by the generous support of our grant funders.